Бійці морської піхоти щодня нагадують окупантам, хто господар на цій землі. Просто зараз триває одна з десятків важких битв, які довелося пройти від початку повномасштабного вторгнення Росії. Бій зазвичай триває одночасно з багатьох напрямків. Наші захисники спостерігають за ворогом із повітря, передають координати артилерії. Залежно від ситуації, до бою українські бійці можуть залучати танки. Кожна людина, так, хто сюди прийшов, він вже дуже багато чого зробив для нашої перемоги. І ми будемо тримати і натискати на них. Діють максимально обережно, намагаючись за можливості поповнювати свій арсенал трофеями. Ось цей БТР-82А здолав сотні кілометрів з Росії заради вигаданої денацифікації. Але тепер допомагає нашим бійцям звільняти нашу землю від денацифікаторів, так само, як і цей БМП-3. Отакі тройки, бехи, танчики віджимали, у нас вийшло два танчика, дві бехи, тройки. От там було дуже так, що дуже пам'яталось, що у нас ворожа птичка дуже довго пасла. Усі три дні. Пам'ятаю, як ми міняли за день три позиції. Приїхали, пару годин покопали на другу позицію. Ну це так, вже такі 10 вечора вже майже впав, але потрібно ще копати. Ну це дуже сильно запам'яталось. Відбиваючи численні атаки ворога, по суті постійно перебуваючи під прицілом, морські піхотинці все одно налаштовані виключно на перемогу. Це гасло нашого батальйону, якщо наступ, це ми. Євген Онопрієнко, Олександр Осовський, Ігор Боєв, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».